Приїжджає тьоща на Закарпаття до зятя в гості. Сіли з зятем, врізали добре, посадили, подивилися хазяйство, то все. І внучка посуду миє трапочкою. Баба на внучку блик. Донюка, яка ти, блядька, доросла? Яка така доросла? Який клас ходиш? Внучка, бабо, яка школа? Я вже інститут кінчаю. Покажи на мені оцінки, як ти гучишся. Внучка, бабцю каже, вони тобі треба. Покажи, я тобі дам 200 гривень, побачиш. Внучка, бабцю, почала гроші, потім подивишся дневника. Ну, бабця з матні вузлика, 200 гривень внучки. Дивиться, 8, 10, 10, 12, 10. Баба, доню, а що це за оцінки такі? Що це за херня? Внучка, бабцю, це є бали. Бабця каже, доню, щоб тебе менше в школі, це саме, було б треба на п'ятерки вчитися.